наскільки мені відомо, його притягали саме не за вбивство животних та жорстоке поводження з ними, а за пропагандування та культу насильства і жорстокості. Тобто це була спочатку помилкова позиція. Чому так саме слідство намагалося його покарати, я не можу відповісти достеменно, це лише моє припущення. Я вважаю, що просто неможливо було притягнути його за смерть цих тварин, тому що необхідно було зробити дуже багато експертиз та довести, що саме він це зробив. Його фотокартки та вигуки у соцмережах не є доказами, що саме він вбив якусь конкретну собаку.